Негода напередодні паралізувала частину шляхів південних та східних областей. Найбільш проблемними були ділянки трас у Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Репортаж наших кореспондентів далі. 7 людей, мікроавтобус та машина швидкої на свята ледь не стали заручниками негоди на засніжених трасах Миколаївщини. Невеликий мороз та рясні опади примусили рятувальників та шляховиків перейти на режим підвищеної готовності. Майже 5 тисяч кілометрів засипали спеціальною сумішшю. І вдень, і вночі траси чистять трактори та бульдозери. Але на трасі H24 є кілька ділянок, на яких водіїв закликають бути особливо уважними. Це Мегія, населений пункт, бо там спуски не нормативні, не по ДБНам побудовані. А також населений пункт Троїцьке, міст Троїцький, підйом Троїцький. Це ті напрямки, де завжди історично є проблеми через те, що дуже круті спуски, кажу ж, не нормативні, побудовані не по нормативам. І дуже важко проїхати, просипатись, бо як тільки починаються опади, буквально хвилин 20-30 у нас починається там колапс. Поки що закривати дороги в області не планують, хоч синоптики прогнозують опади, а 10 січня очікується ожеледиця. Тож мешканців попереджають бути обачними при плануванні поїздок. Будьте обережними під час перебування на вулиці, а водії максимально уважні за кермом. Обов'язково враховуйте погодні умови, вирушаючи у дальню путь. При нагальній потребі виїзду за межі міст слухайте радіо та ознайомтесь в мережі інтернет за станами проїзду на автошляхах. Засніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не було, однак не усі траси були проїзними. У різдвяну ніч в сніговий полон потрапили більше 80 автівок. Через замети не могли проїхати машини швидкої допомоги та навіть вантажівки. Деякі витягати з кюветів довелося з допомогою військової техніки. Снігопад триває вже кілька днів. Випало до 30 сантиметрів снігу. Хоча траси для руху транспорту відкриті, рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. А тим, хто все ж має вирушити у далеку поїздку, рятувальники радять тепло вдягатися, обов'язково зарядити телефони, взяти з собою лопату, трос, запас їжі та термоси з гарячими напоями. Гліб Аврилов, Олена Мандалюк, Марианна Михайловська. Новини телеканал Інтер.